Вітаю всіх, друзі. Сьогодні в мене на зв'язку Марія Воробець і Анатолій Кондратів. І ми продовжуємо серію наших програм. І розпочнемо з такого цікавого запитання від одного з наших глядачів. Він весь час використовує практику охопонопоно. Раніше вона їм начебто дуже допомогла, а зараз все гірше і гірше. І що робити? Можливо, він щось не так робить. Ну, я скажу вам, сама практика полягає в таких простих речах. Як повторювати весь час фрази «я люблю тебе». Мені шкода, що я так вчинив. Пробач мене, дякую тобі. Давайте зупинимося на тому, що несуть ці всі фрази і чому ця практика не дуже діє на наш народ, на наших людей. Ну, там їм пояснюється, що будь-яка ситуація приходиться в житті для того, щоб ми отримали із неї якийсь урок, якийсь отримали досвід. І якщо ви просто там вибачаєтесь чи жалкуєте за тою ситуацією, то це вже невірно. Будь-яка ситуація, навіть, скажімо, дуже негативна, що ви там когось вдарили чи вас хтось ударив, це виноситься урок. Щоб цих негативів позбутися, ви повинні, по-перше, сприйняти це і зрозуміти, навіщо вам це. Ну, от, наприклад, хтось весь час намагається у своїх друзів щось поцупити. Його весь час ловлять і б'ють. А він весь час вибачається, каже, я люблю вас, дякую вам. І знову за старе. І знову якби не робить ніяких висновків, ніяких уроків не виносить. Його знову ловлять і знову б'ють. І так буде безкінечно. Це те саме колесо, розумієте? Того, що ця практика не закінчена. Але мої колеги зараз доповнять мене трохи. Ви знаєте, справа в тому, що наша нація, крім хвороби меншовартісної гідрофілії, ще має хворобу матеріалізму. І все переводять на матеріальні рейки. Ми всі переводимо на матеріальні рейки. Ми в церкві слухаємо Всевишній Творець і придумуємо собі якогось Творця. Насправді Всесвіт ніким ніколи не був створений. Він був завжди, він живий. Так, він розвивається, він засинає, просинається. Читайте відеочні твори, там розкажуть і про пролаю, і про все. Але Всесвіт ніколи ніким не був створений. І якщо ми сидимо на цьому матеріалізмі, ми починаємо і матеріальні речі сприймати як свої. Ну, оці ж холопупівку цю також. Ну і що? Що ти вибачаєшся? А насправді ти не вибачаєшся, просто говориш. Одна справа, а друга справа вибачитись, а це різні речі. Одна справа казати I'm sorry, як в кожному фільмі американському, або I love you, в кожному фільмі говориться американському. І що від того, чим закінчується? Це все матеріальне сприйняття. Матеріальне. Люди добрі, розберіться, що таке духовність. Розберіться, ми про це говоримо в кожній передачі. Ми говоримо в кожній передачі, але в кожній, після кожної передачі ви запитуєте про якісь духовні, якісь фізичні, тобто якийсь матеріалізм. Навіть пишуть мені вже, що а ви розказуєте свої речі, а от ви знаєте про цей, що світ створився з вибуху. Та ті, хто це говорить, цю єрунду, він ніяк не може згадати закон фізики, котрий вивчають в шостому класі, що нічого з нічого не виникає і нікуди не дівається. Це все енергії, які переходять в різні стани. Правда, квартал 95, і наш президент би зараз додав би, що нічого ні з чого не виникає і нікуди не дівається, але переходить з одної кишені в іншу. Давайте перестанемо. Я думаю, що Порошенко більше б додав. По приколу не голосувати. По приколу не жити, а жити треба своїм розумом і зрозуміти, що таке духовність. Зрозуміти, що таке духовність, дорогі мої. Оце, про це я й говорю. Тому залиште ви цю голопупівку тим голопупівкам. Собі щось шукайте. Якщо комусь не зрозуміло і все тягне в релігію, подивіться, в інтернеті є фільм, так і називається «Карго релігії», як створюється карго релігії. Це просто, ну, ідеальний варіант, як створюється карго релігії. Всього ви всі ці речі могли бачити протягом 60 років. Тому спускайтесь на землю, але на землю духовно. І ставайте духовними людьми, і тільки тоді вам щось відкриється. Дякую. Так, дякую. І насправді дійсно так. І варто зауважити те, що все є нашим
духовним вчителем, все весь простір. Тобто можна бачити всесвіт в квітці, а можна не бачити квітку у всесвіті. Отже, головний оце принцип духовного шляху – це складається з відкидання того, чим ти не являєшся, і прийняттям того, що з тобою відбувається. Оце між тим і тим. Це от так от воно відбувається. Відкидання тим, що ти, чим ти не являєшся, як духовна субстанція, тому що ти є духовна, перш за все, духовність. Людина кожна є духовність. І для того, щоб її знайти, треба відкинути все, що ніби тобою не являється. Ти відчуваєш себе ж не оком своїм, не своїм звучанням, навіть своїм голосом, не тим, не ти. Звичайно, що це все включається в тебе. Це все відбувається через дух. Але перш за все відкидання того, чим ти не являєшся, але прийняттям того, що з тобою відбувається. Тому що це все, що з тобою відбувається, відбувається завдяки тобі. І тільки тобі. Отже так. Отже, насправді дійсно не буває ці коло, вони поверхневі. Ці всі вказівки якісь, вони дуже поверхневі, матеріальні. Як сказав Анатолій Кондратів, дякую. Ну, зрозуміло. Ну, тут ще можна додати, що оці всі люди, я вже якось в минулих передачах казав, до мене там, коли була в мене студія в Українському домі, приходило багато різних там переможців, битв, екстрасенсів, і ще там різних там. І вони всі мають там багато прихильників, багато послідовників, які їх вважають за гуру, вчителями. Але, ну, от я вам відверто скажу, що, ну, я знаю більше в мільйон раз, але я знаю, що нічого взагалі не знаю. Ще тільки на початку шляху знаходжуся. А тих, хто так уже намагається навчати, тому він якусь одну маленьку частинку засвоїв. Так, вона справедлива, але ви не бачите картину в, ну, в комплексі, і використовуючи одну маленьку частинку, ви розвинете якийсь один маленький м'яз свій, а всі решта м'язів будуть атрофовані. От уявіть собі, що ви собі накачали праву руку, наприклад, у вас там біцепс такий, да? А ліву ви не розвиваєте зовсім, і ліва у вас засохла. От. І таким чином виходить, що ви розвиваєтесь не гармонійно, а і ви на цією правою рукою можете там велику гірю підняти там чи ще якусь тему. А взагалі-то розвитку ніякого не відбувається, бо на вас дивляться як на каліку. Розумієте? Отак точно, якщо ви займаєтесь якоюсь однією, скажімо, практикою, яка вам надає якийсь там на перший погляд, начебто, звершення, але не йдучи до комплексного просвітлення, то ви от розвиваєте якийсь один м'яз, і в духовному світі виглядаєте калікою. Так, він може там погоду створити, там рухати там якісь предмети рукою, там ще щось. Але до духовності це не має відношення, як ми вже говорили в іншому, так, в іншій програмі. Тут я хочу нагадати всім старовинний наш орійський постулат: немає чудес, є різні рівні знань. Все. Все. Ідіть до знань. Знати треба все. А тоді вибрати своє. Дякую. Так. Пішли, ну, далі. Зараз я би хотів ще розглянути запитання нашого постійного дописувача Олега Загороднього. Я зараз включу його коментар. Секундочку. От він пише, ну, такий його обширний комент, я його зачитаю не весь, мабуть. Ну, тут в нас є вже конкретні здобутки. Ми визначили, тобто сформували, прийшли до загальної думки, що таке просвітлення, що таке сутнісне я, сутнісне я – це дух, там, і все таке. Знайти себе – це об'єднати всі людські тіла сутнісним я, ну, я так пропускаю. А бо ми розмовляли про все і ні про що. Тому для ваших слухачів і для себе рідного я постійно стараюся конкретизувати і отримати максимум розуміння з наших бесід, щоб людина знайшла себе, а потім стала просвітленою, їй постійно треба всебічно розвиватись і жити в гармонії з природою. Вірніше, повноцінно жити в гармонії з оточуючим світом. І тут іде, правда, про вплив харчування, голодування на ті процеси, про ще кишкоблудство там все таке. Ну, і от я дивлюся на цей коментар, і бачу, що Олег хоче мозком осягнути те, що мозком осягнути неможливо. І його не можна розкласти по поличках, тим паче, що у вас поличок не вистачить на це. Ви розумієте, ми живемо тільки в третьому вимірі, от, а, скажімо, маємо 12 вимірів. Як ви можете в третьому вимірі вмістити те, що вміщається в 12? В інтернеті там є, ну, такі невеличкі ролики, де показують, як виглядає другий вимір з третього, як навпаки з другого виміру виглядає третій. Подивіться, знайдіть це все. І не намагайтесь це все зрозуміти мозком. То, що мозком ви нічого не зрозумієте. Мозок, він обмежений. Ну, як вам сказати, от у вас телефон, отакий от телефон Nokia, так? І ви хочете на цьому телефоні користуватися, дивитись відео, користуватися. Він не створений для цього, розумієте там? Він не має таких можливостей, він обмежений. І не мозком ми просвітлюємося, а просвітлюємося ми свідомістю.
Тобто, розвиваючи своє усвідомлення, ми можемо рухатись далі. Треба розвивати усвідомлення. Усвідомлення, дорогі мої, оцей інтерфейс між матеріальним і духовним началом нас, нашим началом. У нас є і матеріальне, і є і духовне. Наше усвідомлення – це інтерфейс між нашим матеріальним і нашим духовним. Оце треба розвивати, оцей зв'язок, щоб зв'язок був коротший і якісніший. І тільки тоді, коли він стане щільним, тільки тоді ви можете сказати, що ви чогось досягли. А я ще не досяг. Духовне сутнісне, я не є дух. Це насправді неправильно. Неправильно звучить. Він, цей коментар, ну, Олег, що дає коментар, він так якось визначає. Це один із елементів духу, один із якихось там, ну, цих, але це не є дух. Дух є все і у всьому. Тому це так не можна. Дух, так би мовити, є у всьому. Але він, і тому він є одне. Отак можна сказати. І це дуже, а сутнісне я, воно, це є душа, так би мовити, все душа, так би мовити. Ну, це також термінологія, це треба не те, що, тому що кожна людина, вона отримала свій досвід певний через якісь там духовні практики і так далі, і тому часто виникають проблеми саме із цим термінологією. І дуже непросто пояснити саме от через таку розрізненість термінологій, що таке взагалі, як це відбувається. Тому що беремо східні духовні практики, там треба все відкидати, абсолютно все. Але як тоді приймати? Тобто, зрозумієте, що якось так це все в одних одне, других інше. І насправді от і зрозуміння просвітлення, от наскільки ми, скільки вже є цих духовних садгуру і так далі, в них і розумію, чому вони це називають просвітленням насправді. Тому що вони йдуть знизу вверх, так як говорив вже Анатолій Коноваленко, і це в них відбувається таким чином просвітлення насправді. Але це не є глобальне, от, наприклад, Садгуру каже, що от Будда вмістив в себе свій всесвіт, тому він просвітлений. Але про себе він то таке не говорить. Тобто, розумієте, а він вмістив в себе якісь там матеріальні речі, він зрозумів, що це таке, і так далі. Тобто, дуже важко в цьому розібратися саме із понять термінологій. Але саме, як каже Анатолій Коноваленко, знання вас веде до перебування. І оце як саме стан ваш визначає вашу духовність. І ми тому підходимо завжди до стану, до вашого стану. Усвідомлення веде вас до стану. Ви усвідомлюєте, приймаючи кожен момент свого життя, усвідомлюючи, чому це відбувається, ви і усвідомлюючи, ви приймаєте, тому що усвідомлення дає можливість прийняти все, що з вами відбувається. І тільки таким чином, крок за кроком, людина пізнає себе в цьому бутті, чому вона так діяла, і таким чином вона пізнає свою психоматрицю. І завдяки цьому усвідомленню ви виходите на інший стан. І щоразу з іншого на інший стан, з кроку до кроку, приймаючи свою зовнішні події, ви приймаєте і свою ви занурюєтесь в себе. І таким чином ви поглинаєте, ви пірнаєте в свою глибину. І тільки так можна, тому що дійсно наш мозок тому насправді дуже непросто було скласти все у тор, тому що людина летить по порталу такому тоненькому, насправді, оце, що і вігольне вушко війде, тільки можна війти без нічого, оголеним, абсолютно, до ноги, тобто ногим повністю. Можна війти у це ігольне вушко, яке тебе виведе до абсолюту.
І завдяки цьому прийняттю людина оголюється. Людина усвідомлює, з чого вона складається. І тому що вона розуміє, чому це з нею відбувалося. І оце це є шлях. Це є шлях усвідомлення, розуміння, от прийняття, розуміння і усвідомлення. Так, отак все відбувається. Інакшого шляху просто не існує, існувати не може. Стосовно сходу, взагалі, треба бути дуже уважним і включати голову. Мене, я на сході в Індії бачив одного йога, котрий лягає на цвяхи, показує, який він крутий. Я в нього питаю, і як, він каже, я рік учився, щоб лягати на цвяхи. Хочете, я вам скажу, скільки вчаться, коли проходять до мене люди. Вони лягають з першого разу і лежать півгодини. А він рік учився, розказує. Тобто локшина, розумієте, локшина. Тобто там багато локшини. А особливо мене взагалі вбив один момент, коли я був в Матхурі, це батьківщина Крішни. І там зайшов в храм Крішни. А якраз це було на другий день після свята Дасара. І ясно, що там прибирають туди-сюди, я знаходжу упорядника, починаю з ним говорити, я завжди так, приходжу в храм, завжди стараюсь поговорити там. І ну, він запитує, звідки ви, я кажу, з України, він не знає, де це Україна, я кажу, що екс-ЮССР, він тоді розуміє, а потім говорить, фу, так ви ж екс-ЮССР, у нас вчора на святі від вас було кришнаїтів більше, ніж індійських. І мене це вбило, думаю, туди вас в кочерьошку. Ви не знаєте свого і лізете в кришнаїзм. Ви розумієте? Найбільше, ну це мене ну, просто вбивало. Убивало. Але коли я, сидячи в мандірі у своїй баби, почув пісню «Радій Кришень», «Радій», чуєте, слово-слово, «Радій Кришень», до мене дійшло, розумієте, що своє, шукайте своє, не лізьте, або це дух, це атма, тьма, тема українською старою мовою, це 10 тисяч. Темники були воїни, темник, це генерал, котрий керував 10 тисяч. Це значить не 10 тисяч, а одиниця. Розумієте? Треба розуміти санскрит або не лізти туди взагалі. Розумієте? Або вивчайте досконало, або не лізьте туди. Працюйте своїм. Так, знай так, своє, так. Це пізнай, дуже вірно. Знай дуже. Своє. Пізнаєш своє, пізнаєш себе. Дякую. Ну, а дивіться, тут у цьому контексті тоді б хотілося вже уточнити, того, що в нас зараз багато людей переконані в тому, що своє, про яке ви кажете, це рідновір'я, перуниці, палки в землі там різні, ну, от, і таке, оце слава рідним богам, там, ну, і ти неправильно Макошу славиш, я бачив мордобой на цьому ґрунті, що хтось славив так, а хтось неправильно славив Макошу. Так оце, от наше, ви про це маєте на увазі пізнавати своє, чи що? От скажіть, будь ласка. Стосовно новітніх так званих релігійних течій, я постійно з ними спілкуюся і розказую, що ніякої релігії в Україні, в праукраїні, в Україні не було. Не було. Ми завжди жили за родовим звичаєм. Родовий звичай. Все. Ніяких релігій. Ми нікому не преклонялись. Праукраїнець міг преклонятися перед дружиною, перед мечем або шаблею. Але ніяких не існувало ніяких для них богів. Вони вірили в себе, вірили собі, в свою совість, в свою розумову здатність, в свою силу. І більше ні в що. Це іде оцей замінник, оцей ксиліт замість цукру, оцей ксиліт замість цукру для того, щоб просто, не знаю, просто як продовжувало одурювати людей, так і продовжують. І мені кажуть, як це? Якщо є одурення, це ж наше національне одурення, та дурак, що національний, що інтернаціональний, залишається дураком. Вибачайте, якщо хтось прийме це як образу. Але не можна лізти нікуди, розбирайся своєю головою. Придумують собі творців. Я вже сказав, всесвіт не був створений. Твореться твій батько і мама. Все. Все. Не придумуйте собі, не створюйте ви собі кумирів. Хоча наше суспільство могло творити кумирів як енергетичні сутність, але це інше. І от ці, я їх називаю різновіри. Там рун віри Селенко створив, там рідновірство Лоско створила із Коробським, там ще, тобто, і завжди кажу, ну, дорогі люди, дорогі мої українці, ну це сміх і гріх.
Ви розумієте? Сміх і гріх. Хоча один мені дуже класно пояснив Володимир Оболонець. Молодець, я просто заповажав його після цього ще більше. Такий поет класний, мужик прекрасний. Він каже: Анатолій, ти маєш зрозуміти, для людей з низьким розумовим рівнем потрібна релігія, а люди вище релігія вже не потрібна. Тому, ну, дорогі мої, ви вважаєте себе за ментал гоудаун? Якщо у вас ментал такий низький, окей, моліться чи ідолу, чи кумиру, чи Богу, чи чорту, це ваше право. Славте, правильно каже Анатолій Коноваленко, що той славив Макошу так, а той славив едак. Ну, Макоша – це просто стихія землі. Як ти її славиш? Та ти поважай землю. Не плюй на неї, так? От і все. Ні, тут, знаєш, я краще славлю, ніж ти, а значить, я крутіше, ніж ти. Ну, просто це вже хвороба. Ну, зрозуміло. В цьому контексті ще хотілося би уточнити, що є таке NLP там і різні інші технології масового дурня. До них, до речі, йшлося в цьому фільмі. Не вдалося мені зробити його. Ну, днями викладемо його, тому що там багато роботи. Трохи виявилось більше, що я вчора згадував, а out of shadows, так? Тому що там російський переклад зовсім поганий, він зовсім не передає те, що там є, доводиться все по-новому уточнювати. І, в принципі, я скажу, ну, таку річ, що оці всі релігії новітні, які в нас є, в тому числі і християнство старі, вони всі йдуть у нас від тих, хто хоче нас поработити. І один з основних принципів NLP, який у нас, що ви, якщо будете давати чисту брехню, то вас ніхто не буде сприймати. Щоб люди вам повірили, ви повинні брехню розбавити правдою. І да, дійсно, в кожній релігії є шматок якоїсь правди. Але вона потім веде як? Як ото говорили в відомому прислів'ї, бей одних, спасай там якусь країну. Да? То питання, як наш один сказав колега, що це, гасло гарне, але ціль погана. Да? І от ці всі релігії, вони якби будуються на тому, що начебто все правильно кажуть, але воно приводить не туди, да? Того, що вас зловили на якийсь гачок. І після того тягнуть в інший бік. От дивіться, візьмемо, наприклад, християнство, бо воно якраз саме давнє в нас. От 2000 років, мільйони попів різних цитують, і так, і є так, я вже згадував це, подвиги Христа, які там освятив, там, воду, приверзивши її на вино, там, ще щось там. І хто із них хоч один пішов кудись? По воді пішов там, чи теж те вино робить би став там, чи ще. Ну, ви бачили хоч одного? Ми вже говорили нещодавно в передачах, що от всі майстри, котрі існували, справжні майстри на нашій планеті, вони чому не прив'язують? Всі, що прив'язують до себе, тобто заставляють поклонятися, це маніпулятори. Чому справжній майстер хоче, щоб кожна людина пізнала, що таке істина, а не прив'язувалась до людини. Сама пізнала, що таке істина, і тому тут тільки підказки, і ми показуємо, як це працює. Але насправді тому всі решта маніпулятори, всі егрегори – це маніпуляція свідомістю. Це треба запам'ятати і все. Тому що, пояснюю чому, як це працює. Ви не уявляєте, що таке прив'язати до себе людей. Це висмоктування енергії. Тобто вони тут тебе доповнюють, і ніхто, ні той, хто був справжнім там Ісусом, Будду і так далі, він не прив'язував до себе людей, він не створював егрегор ні в якому разі. Тому що це постійна, це настільки важка, непосильна робота, це тому що ти відчуваєш того, хто хворий, він до тебе прив'язався. І це роблять тільки маніпулятори для того, щоб здоювати енергію. Вони по-іншому це все подають і здоюють з вас всі егрегори, тільки живляться вам. І тільки так. Це тільки так працює. А істинний вчитель, він не прив'язує до себе, тому що з нього, з істинного, бо він не вміє доїти, тільки беруть. І тільки його постійно, скажімо, розчленяють, так би мовити. І це дуже на фізичному рівні, тому що знаю, що таке от енергетика цих освєнцимів і так далі, скільки це було пережито, і як важко, 3 кілометри до освєнцима, а там всі ті душі, ну, прив'язані, які це треба відробити їм всім. І все це дуже непросто. І тому, хто знає дійсно, як працює ця енергія,
той ніколи не буде, той віддає, яка всесвітня енергія, а маніпулятори, вони просто не знають, як працює енергія, і вони прив'язують ту, тих, хто, перепрошую, не розуміє взагалі нічого, прив'язують до себе і тільки смокчуть. Отак це все працює. Дякую. Да. Дивіться, секундочку доповню. От якщо на такий матеріальний приклад перекласти те, що ти сказала, стосовно грошей візьмемо. От якщо ви знаєте, як працює фінансова система, то ви створюєте підприємство і заробляєте кошти. Якщо ви не знаєте, ви просто тупо йдете, стоїте в лісі, перехожих, забираєте гаманці. І от і той має гроші, якби хто забирає гаманці, і той, хто заробляє ці гроші. Та? Але нюанси є, ви бачите ці нюанси. Я хотів би сказати, що стосовно прив'язок, є дуже страшна практика. Я мав справу, не моя особисто, а я досліджував ці речі і бачив це і допомагав людям вийти з цього. Сексуальна прив'язка. Це так. Це роблять сексуальні прив'язки. Якщо хочете, можна присвятити цілу передачу, я розкажу про це. Але сексуальні прив'язки – це перше. І дуже сильні прив'язки, щоб ви знали. Причому настільки сильні, окремо, але знайте це, що є сексуальна прив'язка. Це перше. І друге, прив'язка за рахунок штампів. От штамп німецько-фашистські загарбники. Німці жодного дня не були фашистами, але штамп створили, і ми повторюємо. Так само, як штамп 2000 років тому, ні, 988 році хрестили Київ. Ніхто Київ не хрестив. Це брехня з брехні попівська. Але так треба створити штамп для того, щоб він висів. Так само, як я читав в англійській книжці, можу потім викласти окремо, що в 16 столітті євангелісти Лука, Іоанн і хто там третій, нагадайте, бо я... Да. Євангелісти в 16 столітті сиділи в Англії в тюрмі. Послухайте. В 16 столітті є книжка написана авторитетним письменником. Якщо окремо ми що про це поговорити, але це є. Люди добрі, вивчайте, знайте, в 16 столітті евангелісти сиділи в тюрмі. Ви розумієте? Тому... Так. І таке є. Вам дадуть шлях до духовності, тільки знання. Я хотів би ще сьогодні розглянути таке запитання від нашого постійного дописувача Олега Загороднього. Він пише, що Анатолій Конованко, дякую за вичерпне роз'яснення про ініціацію, все зрозуміло, але це на рахунок ваших відчуттів після проведення ініціації. Ви вважаєте, що це наслідок ініціацій чи духовних практик і навчань, пройдених вами у творення нових нейронних зв'язків, розкрутки чакр, накачка ваших тіл і так далі. Там він пише, що таке ініціація? Чи це швидше прив'язка до егрегора певного? От я би хотів сказати стосовно цього, Олег. Дивіться, ініціація – це не прив'язка до певного егрегора, це просто, я вам тільки що ми говорили, що кожна із релігій має свої знання. Тож саме християнство, на Афоні є там певні старці, до яких їздять президенти радитися, зокрема російський наш Путін туди їздить, і до нього там всі їздили, і вони фінансують той Афон, щоб оці старці проживали. Їх не цікавить ці всі там монахи недорозвинені, там настоятелі монастирів і всіх остальних. Їх цікавлять оці старці. Ну, чого? Тому що духовна людина, якщо вона досягає якихось там речей, вона має певний тот самий. Хоча якщо б вона осягнула цілісність, явно, що вона б не була християнином, як вони залишились. І, скажімо, там же Агні-йога має свої практики, свої там ще якісь там, другі всі релігії, буддизм має там багато чого. І ситуація в тому, це вам просто дається, шлях, де ви можете ці знання отримати безпосередньо, якщо вони вам будуть потрібні. Ну, це так підключка до бібліотеки. Але до неї може підключитися той, хто готовий, це моя думка, так? І тому, якщо ви не готові, то вам це нічого не дасть. Для вас це буде просто якийсь обряд, поплескати мечем по плечу, там, чи ще якась, оце буде називатися ініціація. Хоча, скажімо, є там такі обряди, чорної магії, так звані, які там, треба там кров свою лити, там ще кудись, чи хоча б взяти християнське, оце, як його звати, хрещення, да, коли там волосся обрізають там і називають певні речі. Це все от є прив'язка до егрегора їхнього. Це вже елементи магії. Так. Це елементи магії. Причому елементи магії, так.
Так, а справжня отака от посвята, так, оце якраз є підключення до такої бібліотеки, щоб ви знали ядро знань, якраз яке, ну, справжніх знань отієї релігії. В тому числі і християнство є певні знання. У нас ще є дуже багато запитань, ми на них відповімо наступного разу. Вивчайте себе, будьте в дусі, пишіть нам нові запитання, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу. Щасти усім. Там не краще.